Привіт! Сьогодні ми з вами навчимося замінювати голку в промислових швейних машинах. Голка замінюється при виключеній машині. Піднімаємо голку-тримач в крайнє верхнє положення. Витягуємо нитку та послаблюємо гвинт. Витягуємо стару голку. Беремо нову. Дивимося, де довга канавка. Та до опору вставляємо голку в голкотримач. Та закручуємо кріпельним гвинтом. Пам'ятаємо, що довгий жолобок має бути з тієї сторони, де ми заселяємо нитку. Підписуйтесь та ставте пальчик вгору.